чути шокова зала, сучасне відділення реанімації, ургентний опер-блок на 4 операційні і зали телемедицини. Новітні медичні технології готуються застосовувати у Вінницькій лікарні швидкої медичної допомоги. Для цього і почали 3 роки тому будувати новий корпус. Фінансово амбітний проект підтримав і тодішній уряд прем'єра Володимира Гройсмана. В спорудження корпусу з державного і міського бюджетів вклали майже 150 мільйонів гривень. Фінансування фонду регіонального розвитку сподівались отримати цьогоріч. На жаль, минулий уряд Гончарука 65 мільйонів по лікарні швидкої медичної допомоги скасував, і нам прийшлось вже брати зобов'язання по проведеним тендерам і заключеним контрактам безпосередньо за кошти територіальної громади міста Вінниць. Завершити спорудження корпусу планують згідно з графіком до початку жовтня. Якби держава виконала свої зобов'язання по фінансуванню будівництва, хвилюватись щодо термінів його завершення не довелось би. Самі ж медики швидкої на новітній корпус очікують із нетерпінням. 60 тисяч хворих, саме стільки пацієнтів, щороку звертається до лікарні. З них 15 тисяч госпіталізують. За добу ШМД приймає до 200 людей. В новом курсе будет располагаться только 2 стационарных отделения, которые тоже по структуре относятся к его задачам. Это 2 реанимации. Первая реанимация на 12 коек, вторая на 6. Но при оказании помощи в этом центре еще будет находиться противошоковая палата на 6 отдельных изолированных мест. Те, що надсучасна лікарня швидкої допомоги у Вінниці буде, переконався міністр розвитку громад та територій України Олексій Чернишов. Та пообіцяв, держава виконає свої зобов'язання. Цей об'єкт, я бачу, що зроблений професійно, професійно-фахова команда, давайте його завершувати. Дистанційна освіта 17-ї Вінницької фізико-математичної гімназії увійшла в топ кращих платформ України. Про це повідомив голова Державної служби якості освіти України Руслан Гурак. Зокрема, взірцевою визнали лабораторію інформаційно-комунікаційних технологій. Завдяки їй вчителі гімназії працюють з дітьми як у реальному часі, так і у віртуальному. На даний момент у відкритому доступі тисячі електронних уроків із усіх предметів для перших 11 класів. Функціонує також система онлайн-тестування як у тренувальному, так і в онлайн-режимі контролю знань школярів. Наразі вона містить більше 4 тисяч тестових наборів. Вінницька освіта на початку довготривалого карантину досить безболісно перейшла до дистанційного навчання. В нас не було тих проблем, які були в інших містах. Лабораторія фінансується і підтримується Вінницькою міською радою. І саме у виступі Руслана Гурака прозвучало і репозиторії є з 12 тисяч уроків, і онлайн-платформа, яка нараховує 4 тисячі тестових наборів, і також взагалі організація дистанційного навчання, яка проводиться на базі фізико-математичної гімназії номер 17.